Друзі, всім привіт! Сьогодні буду квасити небагато капусти. Хочу заквасити капусту класичним способом. Це просто біленька капусточка для вареників, для пірожків, для кулішу. І так стушкувати з м'яском дуже смачно, адже скоро наближається зима, тому варенички – це саме то. І перший рецепт – це в мене буде класичний, класична квашена капуста. І буде потрібно капуста, морква, сіль і більше нічого. І почнемо з класичного рецепту. Для цього мені потрібно капусту натерти на терці або нарізати ножем, кому як зручно. У мене є така терточка, я буду натирати на терці. Це за бажанням. Хочете натирати тоненько, хочете товстіше, як ви полюбляєте. Попередньо я зважила миску. І після того, як натерла капусту, також зважила. І чиста вага у мене 3 кг ось такої капусти. На 1 кг капусти я буду додавати 20 г солі. 20 г, ось тут 60 г солі, бачите, 20 г солі, в кого немає вагів. Це ось така ложка без гірки майже. І тут у мене 3 столових ложки на 3 кг або 60 г солі. І тепер ми її не будемо дуже м'яти, а так обережно перемішаємо з сіллю, щоб капусточка пустила сік. Моркви за бажанням. Хтось більше додає, хтось менше. Чим менше моркви, тим біленька буде капуста. Якщо додавати багато моркви, то капуста буде жовтою, такою рижою. Я візьму одну моркву, це в мене вага 150 грамів, і натру на крупній терці. Я на дно відра поклала листочки капусти. Бажано брати емалірований посуд і викладаємо шарами. Викладаю шар капусти. Бачите, я її не дуже м'яла, тому що я хочу, щоб вона була така ціленька. Але подивіться, як вона блистить, як вона пустила сік. І тепер кладемо шар моркви. Пересипаємо. Кулачком отако уплотняємо, відразу уплотняємо, але не дуже давимо її, щоб вона була більш-менш ціленька. Це ж нам на варенички. І знову вкладаємо шар капусти. В коментарях пишіть, як ви квасите капусточкою, діліться своїми секретиками. І знову пересипаємо. І так послойно будемо утрамбовувати нашу капусту. Я на початку жовтня багато не квашу, а вже на зиму буду квасити, коли трішечки буде прохолодніше. Коли вже будуть перші заморозки. У нас ще тримається температура на Одещині біля 30 градусів в день. Тому не спішу, щоб вона не дуже перекисла, а так захотілося квашеної капусточки поїсти та вареничків. Все, і тепер залишилось нам покласти гніт і чекати, поки капусточка пустить сік. Я ці листочки, що в мене залишились, також зверху ось так прикладу, щоб покрити повністю всю капусточку. Зверху кладемо тарілочку за розміром, на тарілочку баночку і чекаємо, щоб покрилось все соком. Якщо соком не покриється, то потрібно 1 чайну ложку на склянку на 200 мл води розвести і додати, щоб обов'язково капусточка... Чайну ложку солі, так? Чайну ложку солі, тому що якщо капуста не буде покрита власним соком, то вона буде зверху чорніти. І, звичайно ж, 3 дні ми тримаємо при кімнатній температурі, беремо дерев'яну паличку або ніж, проколюємо, випускаємо гази на протязі цих 3 днів. І десь через 4-7 днів, залежить від того, яка температура в кімнаті, можна вже ліпити варенички. Перший рецепт відкладаємо в сторону. На варенички ми заготовили вже капусточку і робимо салатик. Другий рецепт. Для другого рецепту я взяла 1 головку капусти,
вагою 1 кг. 1 кг зелених томатів, 400 г моркви, 5 зубків чеснику, зерна 1 або 2 гранатів. Це за бажанням. І я візьму трішечки зелені, кропу. За бажанням можете ще взяти на дно банки, покласти лавровий лист та перець горошок. Я не буду додавати цього разу, мені достатньо тільки чеснику для аромату та кропу. Капусту так само натираємо на терці. На салат я нашинкувала трішечки крупніше. І на цю ж крупну терку натремо 400 г моркви. Сюди ж висипаємо зернятка гранату. Чому я вирішила з зернами гранату? Ми купляємо гранати, щоб шкірочку використовувати як ліки. Вона дуже корисна при хворобах шлунку. А зернятка, от купили ми гранат, а зернятка вийшли трішечки кислі, недозрівші. Але в салатик підуть і буде все чудово, і ми все використаємо. Помідори буду нарізати на 4 частини. Цю, де була плодоніжка, ось так ми її відрізаємо, вона нам не потрібна. І також додаємо в миску. Можна також на 2 половинки, якщо помідори маленькі, але бачите, що в мене вони крупні, і цю велику навіть можна іще ось так, щоб були такі шматочки, щоб було їх зручно їсти. Звичайно ж, такий салат, і після того, як він прокваситься, буде зберігатися обов'язково в холодному місці, або в холодильнику, або в погрібі. Тому багато не робіть, якщо у вас нема місця в холодильнику. Як і всі квашені овочі, потребують десь прохолодного приміщення. Чесник я наріжу на пластинки. 2700. Так, не будемо грубо, 2700. І так як це ненадовге зберігання, нам буде достатньо 15 грамів на 1 кг овочів. 15 грамів – це столова ложка зовсім без гірки. Ось так, під ніж ось. 15 грамів – це на 1 кг. Розраховуйте 15 грамів солі на 1 кг овочів. Друзі, я ні олії не додаю, ні цукру не додаю. Якщо хочете, можна цукру трішечки додати. А олію будемо додавати вже коли овочі проквасяться. І тоді ви собі в тарілочку набрали, полили олійкою. За бажанням можна ще додати свіженької цибулі. І у вас буде готовий вже салатик. Зараз все добренько перемішаємо. Хотіла культурну ложкою, але свої руки краще перемішають. Зелень кропу я не буду також перемішувати в салаті, а так додам на дно банки, щоб був аромат. І він також буде дуже смачний потім. І все, і нам залишилось наповнити банку салатом. Зовсім легенько, я качалкою так притрамбовую. На жаль, моя рука не поміщається в банку. От. І вже буду наповнювати далі. Завдяки тому, що ми ось так качалкою уплотняли, бачите, сок уже й підійшов. Адже і томати сочні, і капусточка сочна, і все залишилось ціленьке. І тепер ми беремо 2 листочки, які в нас залишились, кладемо зверху на капусту. І будь-який гніт. Це в мене буде ось так бутилка з водою. Ну, щось таке, що поміщалося. Або бутилка з водою, або баночка будь-яка з водою. І також залишаємо в теплому місці, як і в першому випадку. І десь на другий день, десь пройде доба або 1,5. І ось так ми будемо дерев'яною паличкою проколювати або ножем будь-яким, щоб виходили гази. І через 4-5 днів віднесемо в прохолодне місце. Так як тут помідори, воно буде десь аж через тиждень, через днів 10 готовий наш салатик. І ви тільки дістанете салат, тут не потрібно буде ні оцту, тільки олійкою полили, тут кислинка буде своя.
і буде дуже корисно і смачно. Друзі, розраховуйте так, що на 3 літри потрібно 3 кілограми загальної ваги всіх овочів. Тому що мені було 2700, мені трішечки не вистачило, і я додала 2 таких величеньких помідори. Тому на 3 літри 3 кілограми всього овочів потрібно. Прикладаємо гніт, зберігати будемо при кімнатній температурі 3-4 дні. І десь через днів 10 ми обов'язково з вами зустрінемося, проведемо дегустацію, як це смачно з гранатами, з зернами гранату. Я квашу капусту вперше. Це так я почула сьогодні на базарі, що люди говорили. Я пожалілася, що от купила гранати, а вони зелені. І не знаю, що робити. Вони кажуть, а от я квашу капусту, і дуже смачно. Друзі, всім бажаю мирного неба над головою, всім бажаємо смачного. Дякуємо нашим воїнам і пока-пока.